Доброго вечора. В нашому клубі медоїдів вітаємо всіх, хто прийшов на наш ефір в такий досить пізній час в неділю. І ми зібралися тут для того, щоб обговорити прекрасний фільм, який називається Arrival – Прибуття 2016 року. Фільм Дені Вільньова, він був і успішним, таким достатньо і обговорюваним. Але головне те, що цей фільм він показує людей, які стикнулися з прибульцями, з новими формами життя, які приходять на нашу планету. І ми в цьому фільмі бачимо, як реагують люди на це. І от психологію, саму психологію людей, в когось, точніше, виникає такий страх, так, перед цими прибульцями, а в когось інтерес до них. І ми бачимо якраз таки два підходи серед людей до інших форм життя, тому що комусь хочеться їх вивчити, з ними порозумітися, тому що вони не бачать там загрози, вони думають, що, можливо, ці прибульці хочуть нам щось дати, да, або просто контактувати там, як різні форми життя. А от у частини людства виникає страх, так, і бажання їх знищити, війни, і ми от якраз цю психологію людей розглянемо тут. Плюс тут дуже цікавий момент в тому, що в основі якраз питання спілкування, це лінгвістика. Так? Головна героїня, філолог, вона намагається зрозуміти їхнє письмо, і от якраз встановити це спілкування, да, знайти це порозуміння за допомогою, звісно, інших науковців, але нам показується через призму от однієї людини. І те, як на неї впливає, от те, що коли вона починає їх розуміти. І що з нею відбувається, ми трошки пізніше вже скажемо, бо це так під кінець фільму стає зрозуміло. Але цей фільм він дуже цікавий, дуже красиво знятий. Якщо ви не бачили, то, будь ласка, гляньте його. Тоді, можливо, для вас, хто не бачив, буде сенс зупинити зараз фільм і наш ефір після перегляду глянути. Але я думаю, що можна і наш ефір подивитися, і потім теж після нього, тому що ми купнемо на такі глибини, які вам покажуть цей фільм з іншої сторони, навіть для тих, хто це дивився. І зараз я передаю слово Каті. Катя, будь ласка, що ти хотіла сказати на вступ? Доброго вечора всім. Так, справді, взагалі чудовий фільм, мені дуже сподобався. І мені от в той момент, коли інопланетяни прибувають на Землю, взагалі, коли людство опиняється в ситуації такої невизначеності, так, уявіть собі, 12 інопланетних кораблів зависають десь над різними частинами Землі, і ніхто взагалі не знає, що вони хочуть, так? Це викликає страх і паніку у всьому світі, адже люди бояться, що інопланетяни можуть бути загрозою або навіть розпочати війну, так? І звісно, що через це виникає така напруга між країнами, яка зростає, і взагалі світ, скажімо так, стоїть на межі такого хаосу. Я взагалі обожнюю наукову фантастику, тому що можна добре провести таку от паралель з тим, що відбувається з нами. От такий погляд ізвні, скажімо так. Тобто вивести себе в таку метапозицію і подивитися назовні через призму метафор. І от гептоподи, прибульці, які прибувають на Землю, є якраз таким хорошим символом абстрактних інших. Так? Таких інших, внутрішній світ яких для нас здається взагалі незрозумілим. І у фільмі, до речі, яскраво показано це напруження, яке виникає у людини при першому контакті з чимось незнайомим. І взагалі це говорить про сутність самої людини, так? Людської природи. Ми часто ставимося до всього незвичного з ворожістю, навіть коли немає взагалі жодної загрози. Ось, це взагалі властиво людині, і ми так реагуємо на все, що є незрозумілим. Більшість, скажімо так, тому що сьогодні ми поговоримо про дві частини, яка реагує так, як я говорю зараз, і та частина, яка все-таки намагається зрозуміти це незрозуміле інакше, що прибуло до нас на Землю. І багато хто в суспільстві реагує неоднозначно на незрозуміле і на те, що не вписується в рамки, визначені суспільством. І варто зауважити, що реальної агресії від інопланетних кораблів взагалі ж немає, правильно? Тобто вони просто з'явилися і більше нічого ж не відбувається, вони ж нічого не роблять.
Проте людина інстинктивно взагалі відповідає ворожістю на все, що є непізнане. Так? Це така от сутність людини, яку не можна згадати, яку не можна не брати до уваги. І те, що не вдається легко говорити з цими гептоподами, так, і не вдається зрозуміти їх, це взагалі викликає дуже таку велику недовіру та агресію. І навіть якщо взагалі агресії від цих гептоподів немає. Чому? Тому що взагалі в основі людської природи лежить комунікація і кооперація як такі от два базових елементи взагалі виживання та розвитку людини. Тому хто відмовляється або хто не може це робити, не може брати участь в процесах, взагалі сприймається підсвідомо як загроза, як чужий. А якщо так, то це сприймається як ворог. Ось. І ми часто домальовуємо неіснуючі елементи, щоб обґрунтувати взагалі своє бажання знищити те, що ми не розуміємо. В психології це називається проекція, тобто сприйняття чогось внутрішнього як зовнішнього. Ця проекція, до речі, дуже яскраво проявляється, коли от військові там, наприклад, інтерпретують фразу інопланетян про те, що вони нам пропонують зброю, як оголошення взагалі війни. Хоча немає взагалі жодних доказів про те, що гептоподи агресивні, так? Коли військові чують те, що відчувають самі агресію. І проекція виникає там, де взагалі немає таких от реальних фактів, доказів, тобто там, де мало таких от фактів. Тоді треба просто щось домалювати самостійно. Що ми робимо? Домальовуємо якусь картинку, та що в нас є в голові, щоб вона вписалася якнайкраще вже в картину світу, яка існує. Це. І мені взагалі дуже сподобалася така от фраза фільму, я її зараз можу зачитати. Якщо єдиний інструмент – це молоток, тоді все, що навколо, здається цвяхами. І це от якраз дуже говорить яскраво про таку проекцію, яка відбувається. І щоб завершити, тому виходить, що гептоподи взагалі вони виступають як такий проективний образ, абстрактний об'єкт, на який людство переносить взагалі все, що можна. Всі свої власні якісь внутрішні процеси, і страх, і агресію, і бажання влади, що завгодно. І взагалі цим науковцям-лінгвістам їм відводиться обмежений час на комунікацію, кооперацію, але ворожість вона все одно домінує. Тому що, чесно кажучи, підсвідомо рішення вже практично було прийняте дуже в більшості. І людство готове атакувати, знищувати те, що воно не розуміє, те, що не відповідає про їхнє уявлення і про якісь там соціальні норми, замість того, щоб спробувати зрозуміти та взаємодіяти. Так, дякую, Катя, дякую, Таня. Добрий вечір всім. Давайте тепер я пройдуся по, так би мовити, науковій частині. Ми там говорили, Катя сказала, що гептоподи, люди не розуміють гептоподів, починають домальовувати, дофантазовувати якісь елементи спілкування. Так от, для того, щоб нам не дофантазовувати, нам треба сісти і розібратися в механізмі спілкування. А хто розбирається з механізмом спілкування? Мабуть, що вчені. Так як ми поняття не маємо, хто такі гептоподи, звідки вони прилетіли, то нам треба таке комплексне розуміння, тобто нам треба вклади вчених з різних структур. Саме тому там і в книзі, і в фільмі було зображено, що за цей проект береться фізик та лінгвіст. До речі, ви знаєте, що цей фільм «Прибуття» він був знятий за мотивами книги Теда Чана «Story of Your Life». Ця книга в мене там є за спиною. Коли в мене там буде повний екран, будете бачити, як ця книга знаходиться. Тобто ви її можете прочитати, бо я вважаю, що всі фільми, які були зняті за мотивами книг, то там багато елементів у фільмах упущені. Наприклад, той же самий Гаррі Поттер, там дуже багато опущено. Мабуть, що так трошки відволічуся, найбільш правдоподобніший фільм, який був знятий майже слово-слово з книгою, це був фільм Володимира Бортка, серіал «Мастер і Маргарита», так, який вийшов, російський серіал, десь вийшов, не пам'ятаю, то був рік 2005 чи 2004. Це, на мою думку, з того, що я дивився, «Мастер і Маргарита» найбільше відповідав майже слово-слово те, що було в книжці. Тепер, давайте так, перед тим, як я почну саме розбиратися в лінгвістичних питаннях цього фільму, я хочу зробити таке оголошення, що я там щонайменше в 2 ефірах
міг там занадто необдумано сказати, що от Тарас Шевченко наш винуватець всіх наших українських бід, бо він нам прищепив клеймо жертви. Так от я визнаю, що я робив це твердження на основі 6-7 прочитаних книг Шевченка. Там Катерина, Великий Льох і Мертвим і живим, Кавказ, Сон і таке далі. Але для того, щоб робити мені такі твердження публічно в Ютубі, скажімо так, то мені, мабуть, що треба прочитати хоча б 20 чи 30 творів Шевченка. Тобто, давайте я прочитаю, я даю собі час до кінця року, 4 місяці прочитаю десь там 20 творів Шевченка, і тоді я ще раз на якомусь там ефірі на каналі Медоїдів скажу, чи вважаю я, що Шевченко прищепив нам клеймо жертви, чи не вважаю. Добре, ну, медоїди зрозуміють, про що я говорю, а давайте тепер повертаємося до самого фільму. Тобто, значить, лінгвістика – це насправді моє таке велике хобі, і я коли готувався до цього ефіру, я використовував список літератури, і можна, будь ласка, показати слайд номер 1, який я приготував на сьогодні. І на всіх слайдах в мене буде, внизу в мене там є список літератури, по якому я готувався. Тобто всі, хто бажає повторити, скажімо так, мою подорож в світ лінгвістики, еволюційної біології та історії писемності, ви можете прийти по цій літературі і зрозуміти, звідки беруться факти, які я вам сьогодні покажу. Отож, тепер, власне, вже переходимо до фільму. Значить, ну що, прилетіли інопланетяни, хоч не хоч, друг, ворог, кум, брат, сват, треба з ними сідати і розмовляти. Як розмовляти, незрозуміло. Ну, мабуть, що треба наймати людей. Наймають лінгвіста, наймають фізика. Ну, приходить військовий до жінки-лінгвісти, так, Луїзи, включає її то запис і каже, перекладай. Луїза така, вау, так почекайте, що від мене запитуєте? Тобто військовий, ну ясно річ, що військовий є наказ, військовому треба виконати задачу. Він поняття не має, що таке, грубо кажучи, мова і звідки вона взялася. Тому давайте, знаєте, крок за кроком спробуємо хоча б доторкнутися до тих знань, яким володіє лінгвіст у фільмі Луїза. Тобто, що таке мова? Треба розуміти, що мова, а згодом і писемність – це елемент біологічної еволюції людини. Звідки взялася людина? Ну, 70 мільйонів років тому там впав метеорит на землю, так, це він добив так цвях домовину динозаврів, динозаври вимерли, тоді на сцену еволюції виходять ссавці. Нашим безпосереднім, на даний момент вчені палеонтологи вважають, що нашим безпосереднім предком є Пургаторіус. Ось ця така маленька тваринка, яка жила 70 мільйонів років тому, виглядала як мишка. Так? Щур. Потім та миша залізла на дерево, почала еволюціонувати далі, еволюціонувала в мавпу, яку називають таким проконсулом. Далі мавпа спускається з дерева, приходить в саванну, спускається з дерева на саванну, еволюціонує в австралопітека, австралопітеки вже стають двоходячими. Далі в австралопітеків з'являється якесь комплексне мислення, комплексна структура їхніх племен, і для того, щоб обмінюватися якоюсь складною інформацією, між ними виникає мова. Так от мова приблизно виникає, коли ми говоримо про виникнення мови, не можна сказати, що мова з'явилася там 200 чи 222 тисячі років назад. Такого сказати не можна. Мова виникала поступово, мова відшліфовувалася як елемент. Тому що там випадковий якийсь звук, який, наприклад, там видають собаки і коти. Можливо, це теж якась мова. Але ступінь складності інформації, яку вони можуть за допомогою цього м'явкання передати, вони дуже, ну, мабуть, що примітивні з точки зору людей. Так от, виникнення мови – це процес неперервний. Єдине, що можна було сказати, що от 3 мільйони років назад в австралопітеків ще мови, мабуть, що не було, тому що в археологічних знахідках не знаходять кістки, підязикової кістки, яка відповідає за гортань, за генерацію складних звуків. Так от 3 мільйони років ще мови не було, а от 200 тисяч років назад вже, мабуть, що мова була. Тобто от мова так неперервно з'являлася в цьому проміжку протягом 3 мільйонів років, так? Для чого виникла мова? Для того, щоб ефективно об'єднувати, обмінюватися інформацією. Тому що, ну, мабуть, що такий приклад найяскравіше, що люди, коли йшли на полювання, полювання це було ключовим елементом діяльності, тому що треба було, полювання це їжа,
щоб вижити, треба було їсти. Тобто люди обмінювалися інформацією ефективніше, якщо вони могли спілкуватися один з одним. Так, один австралопітек до іншого. Так, ти заходиш зліва на ту антилопу, ти заходиш справа на ту антилопу. Тобто треба було розробити комплексні такі от поняття: ліво, право, ходити, ти там присідаєш, я кидаю камінця. Тобто всі ці складні поняття виникають тоді, коли виникають складні процеси в суспільстві. Саме тому мова виникла як ефективний засіб передачі цих складних комплексних елементів в суспільстві. Тоді ще не було суспільства, скажімо так, в племенах наших предків. Так от, мова виникала неперервно, і головний орган, який відповідає за генерацію мови, це є наша гортань. Так от, але в нас ще згодом людство коли людство перейшло від полювання та збиральництва до сільського господарства, воно перейшло на інший рівень складності, тобто треба було могти зберігати більшу кількість складної інформації, і тоді людство почало зрозуміти, що мову треба записувати. І тоді людство винайшло писемність або письмо. На відміну від мови, ми точно знаємо, коли виникло письмо. Письмо виникло приблизно 5,5 тисяч років назад в Шумері, в Месопотамії. І чому воно виникло? Тому що треба було, грубо кажучи, вести бухгалтерський облік, там хто скільки виростив пшениці, ти до мене приїжджаєш, я тобі даю 3 кг пшениці, ти мені взамін даєш 2 кг рису, так? І щоб вести всі ці складні розрахунки, треба було записувати, тому що складно тримати в голові всі ці елементи, саме тому виникає письмо. І ще раз, на відміну від мови, письмо, ми точно знаємо, коли виникає письмо, тому що ми беремо ці найстаріші глиняні таблички шумерів, які клинописне письмо, ми їх датуємо і бачимо, там 5 мільйонів років, 5,5 тисяч років назад вони утворилися, значить це і є вік письма. Далі, розібралися. Є два види, грубо кажучи, передачі інформації. Є мова і є письмо. Давайте тепер покроково будемо розбиратися по мовах. Можна, будь ласка, слайд номер 2. Коли ми говоримо про мови, там був такий момент фільму, коли Луїза має заходити в черговий раз в камеру до цих в космічний корабель, і її військовий каже: так, надайте мені, будь ласка, словник, яким ви будете зараз користуватися, щоб спілкуватися з інопланетянами. Вона йому дає список слів, які вона сьогодні буде навчати гептаподів. І там найелементарніші слова, типу людина, ходити, думати. Військовий каже: так, що це за слова? Нам треба знати, чого вони прилетіли, для чого ви хочете вчити цих елементарних слів. Нам не цікаво, як буде їхньою мовою ходити, нам цікаво, яка мета їхнього прильоту. А Луїза каже: почекай. Якщо в нас є будь-яке суспільство прийшло до того, що воно винайшло мову, в будь-якій мові є так звана базисна лексика. Цю базисну лексику, це поняття вивів американський лінгвіст Моріс Сводеш. Він там є список з 100, 200, навіть 1000 слів, але мені особисто найбільше подобається список з 200 слів. Тобто цих 200 слів описує базисну лексику будь-якої мови. Тобто слова, що входить в цю базисну лексику? В базисну лексику входять слова, які описують рутинні операції, щоб описати реальну буденність. Тобто туди входять слова я, ти, мама, тато, вода, сонце, земля, ходити, думати і так далі. Тобто, що Луїза каже? Нам спочатку треба зрозуміти базисну лексику інопланетянів, щоб потім на ту базисну лексику набудовувати вже складніші поняття. Наприклад, уявимо таку гіпотетичну ситуацію. Якщо в нас там буде такий негуманний експеримент, ми маленьких дітей відправимо, які ще не вміють говорити, відправимо на безлюдний острів, і потім подивимося, як вони розвинуться через років 20, наприклад. Так от, будь-яке спільнота, суспільство, якщо вони винайдуть мову, то та мова буде складатися з оцих базисної лексики, щоб описати рутинну взаємодію на побутовому рівні. А вже потім в них з'являться такі складні слова, як там транзистор, чи протеїн, чи, наприклад, інтеграл. Але спочатку треба зрозуміти базисну лексику. Саме тому Луїза хоче навчати інопланетян базисної лексики. Ще такий момент про базисну лексику.
Наприклад, можна записати так в стопчик слова, базисні слова, там 200 слів з усіх мов, і подивитися, як вони співставляються з один з одними. І таким чином можна визначати спорідненість мов одна з одною. От, наприклад, от коли роблять цей лексико-статистичний аналіз між, наприклад, українською і білоруською мовою, то бачиш, що спорідненість 85%, тому що кореляція майже один в один. А от з українською та французькою кореляція тільки 25%, наприклад. А от є ще баська мова, мова ізолят, там спорідності майже немає. А от, наприклад, це вже ні в фільмі, ні в книжці не було, але ж ми так мислимо трошки за рамками книжок, ми медоїди. Тобто, мабуть, що спорідненість між українською мовою та мовою гептопод 0%. Можна, будь ласка, на наступний слайд, щоб я пояснив, чому там спорідненість 0%. Слайд номер 3. Так от, треба зрозуміти такий момент. От давайте почнемо з дна. От чому українська, білоруська мова, спорідненість в них 85%? Та тому, що українська, білоруська і інші слов'янські мови пішли від спільного предка слов'янської мови, якою, мабуть, розмовляли десь там в Київській Русі. Так от спільна мова між українською і білоруською існувала там умовно 1000 або 2000 років назад. Тобто ці дві мови вони ще не мали достатньо часу, щоб розійтися, відповідно, вони ще зберегли багато спільних рис одна з одною. А от, наприклад, якщо ми порівнюємо українську мову та французьку мову, спільний предок української і французької мови, індоєвропейська мова, вона, мабуть, що існувала десь 5000 років назад. Тобто українська та французька мова, вони розійшлися далі глибше в часі, тобто спорідненість між ними існує на більш глибшому рівні в часі, на рівні цієї індоєвропейської мовної групи, мовної сім'ї, перепрошую. До речі, індоєвропейці, мабуть, що почалися в Україні з трипільської культури, але там, якщо у нас зараз є історики в чаті, то хай вони мене поправлять. Так от, я думаю, що з цієї схеми можна зрозуміти, що українська, білоруська розійшлися 1000 років назад, тому між ними спорідненість 85%. Українська, французька розійшлися там 5000 років назад, то між ними спорідненість 25%. А от українська мова та баська мова, вони розійшлися дуже давно. До речі, баська мова – це найбільша загадка такої європейської лінгвістики, тому що народ басків живе там в Піренейських горах між Францією та Іспанією. А мова їхня ізольована і не схожа абсолютно ні на які мови, які є в Європі. Тобто це не схожа ні на іспанську, ні на французьку, хоча географічно ближче до них знаходиться. Чому так? Та тому що народ басків завжди ізольовано в горах Піренейських і ніколи не об'єднувався інформацією з іншими європейськими народами. Юлій Цезар всіх завоював, а от басків не зміг завоювати, бо баски були оточені горами. Так от, спорідненість між українською та баською мовою, вона існує ще десь глибше в часі, мабуть, що десь на 10 000 років назад, чи глибше. Ви уявляєте собі такий масштаб, якою мовою розмовляли люди 20 000 років назад? А там же була мова, вони якоюсь мовою розмовляли. Таку спорідненість між українською і баською мовою, вона десь існує аж на тому, на всевезну давнину. От. Але як би там не було, всі земні мови, мабуть, що вийшли з однієї спільної мови. Є теорії, які кажуть, що це мова зараз пігмейських племен, які живуть в Південній Африці. Но менше з тим, що теоретично можна сказати, що всі земні мови вийшли з однієї мови. Тобто в усіх земних мов є один універсальний предок. Тепер, що стосується мови гептопод. Ще такий момент, що всі земні мови, вони генеруються за допомогою гортані. Правильно? Тепер повертаємося до гептоподів. От коли той генерал прийшов до Луїзи і каже, так, ти мені переклади, будь ласка, що там ці гептоподи зараз сказали. А для Луїзи той звук, він звучить, в книжці це було описано, як начебто собака струшує свої шкіри воду. Оце так для неї звучала мова гептоподів, от коли собака струшує воду. Так от, гептоподи, в них була зовсім інша еволюція. Гептоподи, вони не еволюціонували від мавп, вони не еволюціонували від цих пургаторіусів. Від кого вони еволюціонували, не зрозуміло. Але що зрозуміло, що в них звук генерується не гортанню,
а звуки генеруються якимось там іншим гептаподським органом. Тобто ті звуки, ті частоти, які вони видають, вони абсолютно не співставні з тим частотою, які може сприймати наше вухо. Тобто такий висновок, що мова гептаподів та мова землі, англійська мова, наприклад, чи українська, вони не мають спільного предка, саме тому їх складно зрозуміти. Саме тому Луїза пізніше зрозуміла, що їй немає сенсу вчити розмовну мову гептаподів, їй має сенс вивчати письмо. Бо от письмо є щось написано, є твердий кусок паперу, так? На ньому написано мова гептаподів. Тобто треба розбирати його, бо це більш реальніший, більш матеріальніший об'єкт, ніж мова. І можна, будь ласка, зараз слайд номер 4. Тобто на рахунок письма, от я вже сказав, що мова там приблизно виникла десь там 200 тисяч років назад, писемність виникла на землі приблизно 5 тисяч років назад. Ну і так, якщо класифікувати глобально, то писемність ділиться на два типи. Є не можу сам написати слово, не можу вимовити, семасіографічна та глотографічна. Тобто більшість письма на планеті Земля є глотографічним. Що це означає? Що один знак, конкретний знак, він відображає слово або звук, або склад. Ну, ми знаємо, наприклад, цей от клинопис шумерський чи ієрогліфи єгипетські, то там один знак відповідав за якесь одне слово. Так само зараз мова мандаринська, китайська мова, там так само один знак відповідає за одне слово. Так? А в японській чи в корейській, я цього, до речі, не знаю, можливо, хтось в коментарях чи в чаті мені підскаже, що в японській мові, здається, там один ієрогліф описує один склад. Але менше з тим, глотографічна мова – це є більшість мов на планеті Земля, і вони всі, там один знак відповідає за конкретне або слово, або склад, морфему, тобто є морфемне письмо, або за один звук. От, наприклад, українська мова – це у нас один знак відповідає за один звук. Ще одна ознака глотографічної мови, що мова є послідовна. Тобто, коли ми беремо українське речення чи англійське речення, нам треба читати зліва направо, тому що послідовність звуків має причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, нам треба прочитати зліва направо речення, щоб зрозуміти його значення. Якщо ми прочитали половину речення, то ми зрозуміємо половину його значення. Це те, що стосується глотографічної. От семазіографічне письмо, в нього немає причинно-наслідкового зв'язку. На нього треба подивитися повністю, і тільки в загальному його можна зрозуміти. От, наприклад, таким прикладом є математичні рівняння. От я там написав один з прикладів семазіографічного письма, це є рівняння Шредінгера. Це внизу написано рівняння Шредінгера. На відміну від глотографічного письма, де ми прочитаємо половину речення, можемо зрозуміти половину суті, яку ми хочемо донести, в семіозографічній так не можна. Ми не можемо прочитати половину формули і зрозуміти, про що мова в формулі. Нам треба подивитися на формулу в цілому, щоб зрозуміти її значення. І так само мова гептаподів, вона так само семіографічна. Нам треба подивитися повністю на це кільце, щоб зрозуміти, про що йде мова. Якщо ми подивимося тільки на половину кільця, ми не будемо знати, про що йдеться, що нам ці гептаподи хочуть нам сказати. Тобто, саме коли Луїза починає розбирати письмо гептаподів, вона робить великий прорив, тому що вона спочатку пробувала розібрати, як вони говорять, і вона не могла зрозуміти, вона, по-перше, не могла вимовити їхніх звуків, а гептаподи не могли зрозуміти наші звуки. А от письмо Луїза вже могла зрозуміти. І вона почала формулюватися на тому, фокусуватися на тому. Тобто, гептаподи, їхнє кільце, коли вони малюють кільце, вони все кільце малюють одночасно, і на все кільце треба дивитися одночасно, щоб розуміти, про що йдеться мова. На відміну від людей, люди пишуть речення крок за кроком, поетапно, зліва направо, і ми можемо крок за кроком розуміти речення. Тобто, в людей людське письмо є причинно-наслідкове, а письмо гептаподів є одночасне. Вони одночасно роблять письмо. Ну, давайте, з чого виплило це письмо, це вже еволюційні тонкощі людей та гептаподів. Давайте я про це розкажу в наступному блоці.
Сподіваюся, що я не сильно. Але ну я перепрошую за складні тексти, але ну знаєте, у нас таке життя приходить, що треба буде комплексне, складне мислення розвивати. Тобто, от ну, медоїди, шановні медоїди, хочете, не хочете, треба розвивати складне мислення. От я вам зараз намагаюся донести якісь шматочок складного мислення, які в мене там в голові протікає. Тобто, пишіть, що ви про це думаєте, підписуйтеся на канал і коментарі. І, Катя, Таня, вам слово на рахунок психології. Так, я продовжу. Точніше, не продовжу, а затрону тему, яку от Андрій почав трошки. Це якраз тема військові, да, військові, які приходять і до Луїзи, збирають групу науковців, везуть їх там в місце досліджень, так? І тут дуже цікаво подивитися на різницю між військовими і науковцями, тому що військові справді, там головний військовий, який, він такий прям строгий, йому всі дали указ, він там каже так, там Луїза йому щось заперечує, чи каже надо так. А він якби каже, навіщо це, да? Оце як про те, що Андрій вже сказав, що типу, Луїза йому говорить, треба оці слова прості їм показати, да? А він каже, у нас є завдання там визначити мету на планеті їхню і все. В нього якраз немає цих причинно-наслідкових зв'язків в контексті мови, він не розуміє, що для того, щоб вони щось сказали нам, людям, потрібно як мінімум те, щоб було якесь поле, да, для цього спілкування, якесь порозуміння. Для цього якраз і потрібно було вивчити їхню мову, але через письмо. Так? І там оцей процес такий, що там їм наробили різних уколів від всіх інфекцій, які можуть уявити. Хоча вони не знали, там є якісь інфекції чи ні, але це так, щоб безпека, да? Оце страх того, що там щось тебе заразить. Вони в скафандрах. Це зрозуміло, це якби нормально, я не кажу, що це там неправильно, чи що просто сам підхід. Так? І коли вперше науковці приходять, да, до цих гептаподів, виникає такий великий страх у всіх. Прям, це дуже добре показано і зіграно. І спочатку у них не було контакту, самого першого разу. І там Луїза навіть трошки почувається, так, як слабачка, да, що вона там дала маху. Але хоча це теж абсолютно нормальна реакція, да, зустрітися прямо з чимось абсолютно новим, виник страх людський. Так? Але потім якраз уже вона, цей бар'єр проходить внутрішній, причому спочатку, коли вже реально контакт був, так, теж така невизначеність, нічого не зрозуміло, і як вона така, Луїза, вона думає, як, що там, куди, бачить, що якби нема контакту, да? Нема розуміння. І другий раз, коли вони приходять до них, вона розуміє, що їй потрібно зняти оцей скафандр. Так? І в неї вже, можна сказати, цей бар'єр страху, не можна сказати, що вона перестала там повністю боятися, да, але все одно в неї цей інтерес і бажання порозумітися стає сильнішим за страх. І вона, коли знімає цей скафандр, да, підходить ближче, вона цим самим демонструє довіру. Да, це як і оце зняття цього скафандра, воно як символ якраз того, що я хочу з тобою поговорити, да, я не бачу в тобі загрози. І вона ніби як оці бар'єр захисту знімає, і це теж якби грає велику роль, насправді, тому що вона відкривається в прямому сенсі. Так? І якраз з тих пір, в принципі, і починається в них певний контакт, да, який поступово призводить до певного порозуміння і розшифровки там цих символів, і стають речі деякі зрозумілими в мові їхній, і Луїза, вона змінюється, це її дуже сильно змінює. І там також герой, якого грає Джеремі Реннер, він так само, коли Луїза зняла свій скафандр, він теж не побоявся, і її прикладу послідував, теж зняв і теж показав гептаподам, що я теж готовий на контакт. Так? І це дуже важливий момент в цьому, що вони відкрились до цього іншого без страху. Точніше, там страх певний, звісно, десь був, але вже не було такого сильного страху, було бажання контакту. І
Там ще от цікаво так, після того, як вони повернулися, коли епізод був, коли вони зняли їх скафандри, ці свої, ну, захисні костюми, точніше, там, мабуть, правильно сказати, то їм відразу теж ці там військові такі кажуть, їм треба зробити там всі якісь уколи, там от інфекції, да, от вони сильно переживають, що там заразили їх чимось, але коли проходять перевірку, вони, ну, все нормально, да, нічого на них там, ніяких інфекцій немає, ніяких негативних там ефектів на тілі немає. Ну, якби це якраз демонстрація того, що дуже часто людина от в страху своєму перед невіданим, ну, от вона думає, що це апріорі щось, що може їй зашкодить. І, власне, через це якби страх і перед цими гептаподами. Але я нагадаю, тут уже теж трошки в царину Андрія, що люди колись з печер повиходили, коли вони з них виходили, то для них оце вся земля була як невідомим, інакшим, да, чужим спочатку. Тому що вони жили там на якійсь певній місцині, і от знали її, і, ну, і там вони жили, там харчувалися і так далі. Але у них була тяга піти далі. Кожен раз. І коли вони пробували там нову їжу, да, зустрічалися з новими звірями, це для них були, ну, майже те саме, що зустріч з гептаподами, бо до цього вони їх не бачили. Це для нас там здається, там, що тут такого, там є ведмеді, є леви, там, та змії якісь і так далі. Різні види людей є, да? Різні раси там. А ті люди, які тоді жили, вони не знали цього. Вони от як зустрічали там якусь живу істоту, вони бачили, подібна чи не подібна вона до них. Да? Є загрози, ні. І якби люди не вийшли з тих печер, то людство б так от не розвинулось. Да? І людство, воно, власне, так і влаштовано, людина, вона так влаштована, що вона от прагне піти кудись за цей фронтир, да, піти кудись далі. Спочатку там з печери, далі на інший континент, ну, в ідеалі взагалі в космос. Так? Ну, хоча людина вже була в космосі, звісно, але поки це не настільки поширене явище. І от Андрій якраз хоче, щоб це стало, скажімо так, більш доступним для нас. Так, не тільки вивчення Андрій, я космосу. сподіваюся, що не тільки Всі Андрій хочуть. хоче. Ні, ну да, ну Андрій просто він офіційно якби вважається популяризатором цієї теми. Ну, ми з Катєю Ми теж теж взагалі уже. не доїде. Да. Да, і ну, я думаю, і наші глядачі багато так само. Але я до чого все це вела, що якраз ця реакція Луїзи і її колеги, це було якраз чисто таке людське насправді. Да? От відкритися перед новим. Коли ти проходиш цей бар'єр страху, то ти можеш знайти щось цікаве і щось таке, що тебе розвине. А тут це якби кардинально змінило Луїзу, і взагалі там і людство, для людства це якби спілкування виявилося якби дуже значимим. І тут, от, да, з однієї сторони є люди воєнні, є там на фоні політики, які там в Китаї нам говорять по новинах, що там Китай вже готує там військо, да, там і Росія, до речі, до них доєднується, там ще деякі країни. І плюс є там, показують блогерів деяких, які там теж кажуть, що це загроза, що таке захистимо людство, там деяких релігійних фанатиків. Ну, це нам фоном показують, так от, і ми бачимо, що справді оці всі різні, скажімо, групи людей бачать загрозу, да? Вони бояться. І, по суті, навіть військові, в них просто завдання дізнатися, чому прилетіли сюди, але вони теж загрозу ж бачать в цих гептаподах. Тільки науковці, ну, науковиця конкретно одна, вона якби побачила, точно в неї був інший підхід, вона ж там постійно каже, а чому ви вирішили, що вони небезпечні, що вони прийшли для чогось поганого на землю. І коли там уже далі йде, що вони сказали про цю зброю, це Катя на початку говорила, вона каже, ну, це неможливо так от реагувати, ну, що це слово зброя в нашому от розумінні. Вони не проявляють ніякої агресії там, да, до нас. Вона постійно прагне, от, ну, вона не те, що їх якби, як те, що адвокатом, але вона до них прихильно ставиться, і якраз в результаті вона і виявляється правою, да, що вони взагалі прийшли врятувати людство і дати подарунок, якраз свою мову. І завдяки ось їй якраз спілкування стало можливим, і гептаподи, ну, мені здається, це вже додумування, звісно, коли вони побачили цю людину,
да, вони якраз зрозуміли, що не дарма прийшли сюди, тому що вона, по суті, єдина, ну, на початку єдина, і якби цей другий колега її, хто до них отак прихильно поставився, не бачачи загрози, і вона, ну, показала от їм, що є такі люди, да, і що є люди, які готові це прийняти, і значить, можна їм дати цей подарунок. Да, і теж не варто якби ставити хрест на людях, тому що представимо, що не знайшлося такої людини на всю планету, от таке теж теоретично могло би бути. Да? Наприклад, якби взяли іншого лінгвіста, який виявився інакшим теж в підході, тоді хто знає, як би це закінчилося. А так от контакт виявився успішним і змінив і людину, яка контактувала, і в результаті все людство. Катя, давай, продовжуй. Так. Як все скажу. Так, я можу, звісно, додати, тому що тут йде вибір людини просто. Або цікавість, або страх. Ось і все. І тому воно таки ділиться, знову ж таки, або за принципом свої-чужі. От взагалі сама ситуація контакту, вона сприяє нашому розвитку, так? От взагалі відсутність звичних способів реагування, тобто, ну, робить ситуацію контакту, ну, взагалі невизначеною. У таких умовах, коли там, наприклад, стереотипи, вони не діють, людина починає діяти інтуїтивно, так? Тобто вона взагалі виходить на новий рівень розуміння. Це те, що зробила Луїза. Ось, вона просто взагалі піднялася на новий рівень розуміння, вона вивчила цю мову. І як би там не було, ми змушені трансформуватися, так? І взагалі використовувати якісь нові підходи. От. І звісно, що така трансформація, вона може і не відбутися. Це все залежить від людини, це вибір самої людини. Так само, як на війні. Наприклад, війна, так, вона може показати новий шлях, якийсь новий шлях, що може бути якось інакше. Але знову ж таки, війна закінчується, сказати, що людина змінилася, ні, тому що вона не зробила цей вибір, вона не поставила на це, вона все одно повернулася до свого життя, так? І всі взаємодії, що ведуть до розуміння або зміни ставлення, так, то вони і спричиняють трансформацію цієї людини. Ось. І просто багато хто цього, ну, не хоче. Ось. А без комунікації і кооперації взагалі цього неможливо. І, ну, наприклад, якщо я не дозволяю іншому вплинути на себе через там комунікування і кооперування, що в свою чергу забезпечує мою зміну, то я просто закриваюся або, ну, від цієї людини, або взагалі, і намагаюся її, або взагалі намагаюся її знищити, як в випадку з фільмом. Ось. І взагалі в фільмі йдеться про важливість вивчення іноземних мов для розуміння взагалі інших людей, так, їхнього мислення, світосприйняття, і щоб це могло запобігти різним конфліктам. Але водночас взагалі підкреслюється те, що уникнути конфліктів, ну, практично неможливо, оскільки ми не здатні говорити однією мовою, як в прямому, так і в переносному сенсі. І лише от прагнення до пізнання, от, і спілкування через контакт, от воно й може, ну, здатність взагалі слухати людину і почути одну людину, воно взагалі може до чогось привести. Ось. І, до речі, гептоподи, вони чому і приїхали на Землю, чому вони хотіли дати оцю одну мову, символічно навіть оцю мову, одну мову спілкування, щоб об'єднати людей, чого взагалі, ну, практично було неможливо. Але, на жаль, не всі це розуміють, як ми вже декілька разів говорили, що люди от діляться на тих, хто йдуть за цікавістю, за інтересом, як Луїза, і ті, які бояться. Це дуже часто і дуже яскраво показується нам на фоні військових. Пам'ятаєте, ось такі військові, там був такий момент, коли вони дивляться інтернет, YouTube, там, я не знаю, якісь там йдуть ефіри, і вони ж ось, ця агресія в нас з'являється. І взагалі цей фільм взагалі є такою метафорою нас самих, як я говорила до цього, і він показує, як люди намагаються виправдати свої власні страхи та побоювання соціальними причинами. Тобто замість того, щоб визнати власний страх, то от ми говоримо, що я боюся. То що ми робимо? Ми говоримо, що це не я боюся, а це він є загрозою для цього суспільства. Така хитра підміна понять. Ми змінюємо поняття. Тут взагалі соціальні механізми. Тобто це не мій особистий страх, а об'єктивна там небезпека. Це не моя слабкість, а там реальна загроза. Ось. І так, ну, от воно і поширюється насправді, що ми от виправдовуємо себе. Тобто, якщо не можна впоратися з власним страхом, то ми це прикриваємо якимось такими соціальними причинами вигаданими. Ось. І, до речі, досить символічно, що спосіб спілкування з гептоподами нагадує плями Роршаха.
Ну, це такі, є такий от тест Роршаха, він достатньо відомий. Взагалі він є в інтернеті. Це такі от можна в інтернеті знайти. Він дуже багато є в різних фільмах, показується. Тобто тест взагалі базується на ідеї проекції, коли людина бачить невизначене або абстрактне зображення, вона несвідомо проєктує свої думки, свої почуття, переживання на це зображення. Ось. І, до речі, якщо подивитися, то ці от кола гептоподів, вони дуже-дуже схожі. Ось. І, до речі, один із способів подолання цієї проекції – це от якраз прояснення реальності. Ось. І людина не завжди здатна визначити, що вона взагалі проєктує щось у ці військові. І гептоподи, вони не можуть прямо висловити свої наміри, що робить взагалі процес розуміння їхніх намірів практично неможливим, так? Тому от те, що Андрій сказав, як важко було зрозуміти людей, які на цій планеті, ось, а що буде, якщо там ноль, ніякої спільності немає, українська мова і гептоподська мова, і взагалі немає ніякої. Ось, якщо ми не можемо там зрозуміти тих самих там, не знаю, французів і всіх інших, то що робити? Тут взагалі йде мова. Ось, і тому ми і проєктуємо на них, на гептоподі, все, що можна. Ось. І питання, наприклад, у тому, що атака на космічний корабль, фільми прирівнюються практично до Третьої світової війни, от якраз пов'язане з різницею поглядів і відмовою прийняти цю інакшість взагалі. І я до цього сказала, що ми справді ділимо людей на своїх і чужих, і це в якійсь мірі це відображає нашу сутність, якби там не було. І протистояння стає неминучим, війна взагалі сама по собою, вона неминуча, оскільки ми говоримо на різних мовах у прямому і переносному сенсі. І не маємо бажання зрозуміти один одного. І взагалі, згідно з гіпотезою Сапіра-Вортмана, ми мислимо по-різному і маємо різне уявлення взагалі про світ, і різні цінності ми маємо, от якраз через мову, якою ми спілкуємося. Тому я даю слово Андрію далі, він продовжить промову. Як вона відбувалася? Да, Катя, дякую. Я дві тези, тобто останню тезу ти сказала, що мова визначає те, як ми думаємо, ти, по-моєму, якось так сказала. Ну і перед тим ти говорила, що мова, в принципі, визначає наш спосіб мислення. І давайте ми зараз знову повернемося до моїх слайдів. Можна, будь ласка, слайд номер 5. І я зараз опишу те, що було в книжці оригінальній, а, на жаль, фільм це не включили. Мені здається, що це така була ключова точка, яку нам треба зрозуміти. Значить, я сказав, що під час свого попереднього спічу я сказав, що от є два типи письма. В людей це глотографічне письмо. Тобто письмо, яке володіє причинно-наслідковим зв'язком. І через те, що ми, люди, володіємо цим причинно-наслідковим зв'язком, у нас і вся наука побудована ось так. Ось, наприклад, в книжці було описано, що коли фізики, тобто окремо з гептоподами займалися лінгвісти Луїза, і також фізики мали окремі часи спілкування з гептоподами. Так от фізики намагалися демонструвати гептоподам якісь фізичні рівняння, які є в нашій науці, щоб зрозуміти, де виникне якийсь конект. Так от, коли фізики почали показувати гептоподам рівняння, вони показували фундаментальні рівняння, які в нас є в фізиці. От, наприклад, закон Ньютона. Я формулу не писав, написав словами, що, грубо кажучи, якщо ми прикладаємо силу до об'єкта, то об'єкт полетить, тобто об'єкт набуває якогось прискорення. Так? І ця сила дорівнює маса помножити на це прискорення. Тобто, це закон Ньютона відображає причинно-наслідковий зв'язок, який виник під час людини, в людині під час її еволюції. Тобто, в нас є причина, прикладена сила, і в нас є наслідок. Прискорення. Об'єкт набув прискорення. Так от, вони демонстрували ці фізичні закони причинно-наслідкові зв'язки гептоподам, гептоподи нічого не розуміли. Але, коли фізики їм показали, наприклад, закон заломлення світла, який зображено на правій стороні цього слайду, закон заломлення світла описується принципом Ферма. І от я, чесно кажучи, цього ніколи так от не сформулював, але коли я вивчав фізику, то я десь інтуїтивно розумів, що це от принцип Ферма, він стоїть трошки окремо від фізичних законів, бо в принципі Ферма не має причинно-наслідкового зв'язку
принцип Ферма, він є, так би мовити, він володіє властивістю телеологічності. Не плутати з теологією, з релігією, з телеологічністю. Тобто в нас там є купа філософів в клубі медоїдів. Можливо, вам там Катя, Таня, це в Апейроні щось розказували про телеологію. Може, не розказували, я не знаю. Але справа в тому, що як мислили гептаподи. Гептаподи, в них не було причинно-наслідкове мислення, в них було телеологічне мислення. Тобто, про що воно говорить? Що коли їм показали закон заломлення світла, про що він говорить? Що якщо в нас є там точка А і точка Б, і точка А знаходиться в повітрі, а точка Б знаходиться в воді, то світло, воно має, так би мовити, зрозуміти, де має бути точка призначення, і світло має прорахувати траєкторію свого поширення. Тобто немає причинно-наслідкового зв'язку, є тільки знання. Світло знає, де є кінцева мета, і світло проробляє траєкторію, як до цієї кінцевої мети дістатися. Можна, будь ласка, наступний слайд? 6. Слайд номер 6. Значить, що з цього це випливає? Оця от ознака людей, причинно-наслідкові зв'язки, які були в людей, чому вони виникли? Чому вони виникли еволюційно? Це виникло через те, що в людини є два ока. Між очима можна провести одну пряму лінію, так, щоб їх з'єднати. Через це людині, щоб осягнути реальність, людині треба так проводити, кому як подобається. Комусь зліва направо, комусь справа наліво. І відповідно людина, коли записує мову, то людина теж записує. Тут в мене приклад мого улюбленого поета, де він пише зліва направо. Я тут би міг би навести, якби моїм улюбленим поетом був би Омар Хаям, то я би навів би якісь його чотирьох стіш'я, де він писав би справа наліво. Там хтось в чаті писав, що араби пишуть. Ну так, не тільки араби, і іврит теж пише зліва направо, але менше з тим. Зліва направо, але справа наліво не має значення. Має значення те, що людське письмо лінійне, і воно володіє послідовністю. Тобто нам треба читати крок за кроком. А що це випливає? Через те, що у нас два ока, між очима можна провести одну пряму лінію, і це ми так прямо лінійно, зліва направо або справа наліво, ми розуміємо реальність. В гептаподі вже, в них, оце мені теж не зрозуміло, чого цього не було в фільмі написано, але це гарно було написано в книжці. У гептаподів теж кругла голова, в них є 7 очей, так само як і 7 ніг, гепта це 7 означає з латини, і в них очі знаходяться по колу у всій голові. Тобто гептаподи, коли вони дивляться на реальність, вони всю реальність бачать відразу, яка їх оточує, по всіх 360 градусів, тобто все навколо. І через це в них реальність не послідовна, а в них реальність одночасна. І через це в них письмо має таку кругову форму. І саме через це письмо у них не покрокове, тобто їм не треба писати там зліва направо, а вони коли генерують своє письмо, вони все письмо відразу, вони все коло викидують відразу. І це коло там вже ще відображає ту реальність, яку вони бачать. Що ще в фільмі не було, так, як на мене, зображено так, щоб зрозуміти краще, що от в якийсь момент Луїза зрозуміла, що от гептаподи, їхня мова говоріння, вона їх назвала гептапод а письмова мова вона назвала гептапод Б. Так от вона зрозуміла, що гептапод А та гептапод Б – це абсолютно дві різні мови. От, наприклад, от українська мова, якщо візьмемо, то наше говоріння, наша письмова мова прямо походить від говоріння. Те, що ми чуємо, те й ми записуємо. Так? А от гептаподи, їхнє письмо абсолютно відділене від говоріння, воно ніяк не пов'язано. Чому? Тому що коли гептаподи говорять, вони мусять крок за кроком виносити слова. А це не так, як гептаподи мислять, бо у них, знову ж таки, 7 очей, і вони всю реальність вони розуміють одночасно. Тому їм легше писати. Гептаподи, вони віддають перевагу письму, тому що за допомогою письма можна всю інформацію передати відразу. Тобто в них мислення одночасне, вони одночасно сприймають весь простір, а так як простір пов'язаний з часом, то вони одночасно сприймають весь час. Тобто вони знали, що буде, що є і що буде, тому що вони так сприймають реальність. Можна, будь ласка, наступний слайд? Слайд номер 7.
От у якийсь момент Луїза зрозуміла, вона починає бачити це от видіння. Тобто фільм починається з того, що вона самотня жінка, так, в неї дітей немає, але в якийсь момент протягом фільму вона починає бачити, грубо кажучи, майбутнє. Чому вона бачить майбутнє? Тому що вона починає вивчати мову гептаподів, вона все більше в неї занурюється, вона її все краще розуміє. Відповідно, в неї починає виникати одночасне сприйняття реальності. Вона одночасно може розуміти все, що було і все, що є, і вона починає мислити в термінах гептаподів. Тобто, грубо кажучи, вона починає бачити майбутнє. От нам не треба далеко йти. От я тут навожу приклад земних мов. Так? От, наприклад, добре, треба сказати так, що Луїза, вона починає вивчати мову, мову гептаподів, і вона змінює свій світогляд. Тобто мова впливає на спосіб, яким ми сприймаємо реальність. От навожу приклад земних мов. От у нас є українська справа, у нас є український вираз, коли ми зустрічаємося один з одним, ми запитуємо, як справи. Так от, я тут навожу приклад тих 3 мов, яких я там більш-менш ознайомлений. От як ми запитуємо, як справи цими 3 мовами, так? А тепер дослівний переклад на українську. От англійською how are you? Якщо ми будемо дослівно перекладати, то це як ти є. Тобто, як ти є і як справи. Це, грубо кажучи, два різних речення, так? Але ми розуміємо одну і ту саму річ. Французькою, наприклад, як справи, якщо дослівно перекладати, це взагалі буде. Питається, як там воно в тебе йде, так? Іспанською ще там інакше буде. Тобто, мова визначає спосіб, яким ми сприймаємо реальність. І таким чином, Луїза, коли вона починає вивчати мову гептаподів, вона переходить від одночасного сприйняття реальності до від причинно-наслідкового сприйняття реальності до одночасної реальності. Вона починає бачити все, що було, все, що є і все, що буде, в неї зливається в одну точку, і саме через це вона починає це бачити. Починає бачити майбутнє. І можна слайд, будь ласка, номер 8. Чому прилетіли гептаподи? Так от, гептаподи прилетіли, щоб принести оцей дар. Те, що вони казали, запропонуйте зброю, там зброя в тому контексті перекладається як дар. Чому? Щоб налагодити зв'язок, симбіоз між 2 гілками еволюції, між гілками земної еволюції і гептаподської еволюції, щоб навести оцей міст між англійською мовою та мовою гептаподів. Симбіоз – це є дуже прогресивний метод в еволюційній біології. Так? Я там колись на ефірі про нейролін розказував, що ми там колись, наші предки 3 мільярди років назад погнили якісь там клітини, ці клітини еволюціонувалися в мітохондрії, які нам дають зараз нашу енергію нашим клітинам. Тобто це приклад симбіозу. Інший приклад симбіозу – це те, що Ілон Маск зараз пропонує, нейролінк, тобто симбіоз, симбіотично злити органічну і неорганічну матерію, щоб підвищити нашу людську ефективність. Так от, мета гептаподів – навести симбіоз між людською мовою, в даному випадку англійською, та мовою гептаподів. Тобто, грубо кажучи, для того, щоб зробити прогрес в технологіях, от якщо нам прилетять гептаподи, дадуть нам якесь креслення свого двигуна, космічного двигуна, ми нічого не зрозуміємо. Тобто спочатку нам треба зрозуміти їхню мову. Саме тому гептаподи прилетали, щоб навести симбіоз. А для чого вони це зробили? Тому що гептаподи бачать майбутнє, вони знають, що через 3000 років в них там буде якась проблема, якийсь там катаклізм на їхній планеті буде, тому їм треба людина, Луїза, наприклад, яка вивчить досконало їхню мову, розвинеться до рівня гептаподів, щоб могти потім їх врятувати. Тобто, такий висновок, що нам не треба боятися вивчати щось нове. От коли до нас прилетіли, в фільмі прилетіли інопланетяни, так, то деякі люди почали боятися, а Луїза навпаки так сміливо взяла на себе обов'язок вивчити їхню мову. Це такий урок можна зробити всім нам, що нам не треба боятися щось нового, бо, як я вже сказав, що настоять такі хаотичні часи, що нам всім треба буде приймати якісь складні рішення, і ці складні рішення будуть характеризуватися складним мисленням. Тобто, вивчення мови гептаподів в цьому фільмі – це є один з прикладів не боятися брати на себе відповідальність, опановувати якісь складні знання. Тобто, давайте
такий вже заклад у всіх медоїдів. Ми тут на каналі Медоїдів говоримо на різні теми. Про історію, психологію, я намагаюся особисто про науку говорити. Тобто, в мене така є мрія, що такий середньостатистичний українець, так, громадянин Третьої Української Республіки, міг більш-менш вільно оперувати поняттями філософії, психології, фізики, лінгвістики, хімії, історії. Тобто давайте підписуватися на наш канал, будемо всі разом розвиватися в цих напрямках, щоб створити солідну, тверду базу для прогресу української нації. Ну, все, в мене доклад окончен. Так, Я тільки я можу продовжу додати, Давай, Катя. я просто про зміну світосприйняття якраз через мову. От справді, що мова інопланетян, яка Андрій сказав, що вона взагалі базується на таких от кругових символах, так, і дуже добре відображає їхнє світосприйняття часу як циклічного явища взагалі, так? І коли Луїза починає вивчати цю мову, то якраз її свідомість змінюється, що взагалі психологічно це можна пояснити як зміну сприйняття через навчання. Якраз це я просто хочу додати до Андрія. Ну і це, до речі, пов'язано якраз із нейропластичністю мозку. Ось якраз цей фільм якраз і показує, що вивчення нових мов і культур може кардинально взагалі змінити наше бачення світу. Це так до тепер питання тобі. Так, я теж трошки продовжую те, що ти сказала, Андрій. Там навіть в фільмі є фраза, що коли ти поринаєш в іншу мову, то твоє мислення змінюється. І це стосується не тільки вивчення мови, а всього нового для тебе. Да? Це якраз про те, що Андрій казав, не потрібно там боятися нічого нового, потрібно якби іти за своїм інтересом і вивчати те, що тобі цікаво. Так? І коли ти поринаєш в якусь тему, яку там раніше не вивчав, або, наприклад, поверхово знав, таких тем може бути дуже багато, тому що в кожного з нас в якийсь час там були різні інтереси, так? І деякі з них ми просто там відкинули, тому що вони там, нема часу там, чи ще щось. Да? Але коли ти вивчаєш щось, то справді сам змінюєшся в процесі. От здобуття знань, контакти з мовами, з культурами, з людьми, які взагалі там не схожі на тебе. Да? Це особливо змінює ті ж самі подорожі по світу і так далі. І тому все-таки для того, щоб розвиватися, потрібно йти за цим своїм інтересом і займатися цим саморозвитком. Так? І якраз чим більше такого буде, тим більше ти змінюєшся. І чим більше ти для себе відкриваєш чогось такого нового, незвичного, да? Можливо, навіть того, що здалося якимось диким, да? Наприклад, до того, як ти це пізнав, тим легше ти зможеш сприйняти тих самих інопланетян, якщо вони колись прилетять. Тому що людина, яка там навіть на рівні своїх там, не знаю, міста, не може іншу якусь людину сприйняти, яка там може така сама, як ти, по суті. Да, за якоюсь ознакою, да, щось не подобається, все вже там канцельнув і все для себе там всередині, да, може несвідомо навіть, буває свідомо, то ти зрозуміло, що ти не зможеш сприйняти взагалі іншу форму життя. А от чим більше будеш здобувати різних знань, чим більше різних таких контактів з різними людьми, з різних країн, там, з різними мовами, то це якби і тебе розвине, і допоможе тобі сприймати новий світ взагалі. Тому що ми живемо в такий час, да, коли як це того штучного інтелекту. Через 10 років світ може бути кардинально іншим. І багато людей не готові до змін, але якраз вони не готові через те, що вони на рівні свого життя не прагнуть там щось нове привносити в нього. В них там є якийсь комфортний свій садок вишневий коло хати, да? Ну це як метафора. Не обов'язково садок, це може бути квартирка. Що? Що ти на Шевченка гониш? Я не зрозумів. А я не на Шевченка гоню. Андрій, ти приносиш сюди. Змінюєш предмет розмови. Якщо ти живеш отак, побудував собі там світ комфортний, в якому нічого не змінюється, да, там стабільність така постійна, да, все так, як йде по наклону, як то кажуть, то зрозуміло, що ти не сприймеш нічого нового, такого принципово нового. І я в цьому фільмі бачу таку велику метафору на сприйняття нового в принципі. Да? Тут вона показана просто через прибульців. Але це будь-що кардинально нове, яке прийде в наш світ, а такого може бути багато. І якщо людство розвиватиметься, воно все-таки розвивається попри всі наші проблеми.
загальнолюдські, воно розвивається і багато чого нового приходить. І завжди є люди, які от з інтересом біжать, да, от до цього, як Луїза, можливо, навіть з якимсь страхом, але таким приємним страхом. Да? Страх теж різний буває. Буває такий страх, як я боюся, що мені зроблять боляче там, чи до смерті. А буває такий страх, такий ніби, ну, може щось бути, але все одно от, це відчуття таке, хочеться туди піти. Попри там якийсь, ну, це не страх, а острах такий, да, якісь, бо інстинкти все одно ж людські працюють, але все одно перемагає інтерес. Тому чим більше ви на рівні свого життя будете от собі нове привносити в своє життя, навіть можна сидячи в квартирі, але вивчаючи щось нове на тому ж Ютубі, да, на якихось курсах, відкривати для себе щось повністю нове, ви змінюватиметеся і легше сприйматимете ну, те, що приходить в наш світ інше, да? Навіть якщо це будуть інші форми життя. І зрозуміло, що от, якби, по-перше, ми не знаємо, чи прийдуть колись до нас прибульці чи ні, але теоретично, якщо це буде, зрозуміло, що може бути, що вони будуть ворожими. До цього теж треба бути готовими. Так. Але це не означає, що ми повинні з цього виходити, да? Що якщо там хтось з'явиться, обов'язково так насторожиться, да, от все, ворожий такий стан і от така агресія, да, тому що вони ж це так само відчують, наприклад, якщо це буде теоретично. Тому я закликаю всіх теж підписуватися на наш канал, тому що ми дуже багато різних тем з різними людьми проводимо, навіть з деякими відомими людьми. І це теж допомагає розвиватися і змінюватися, тому що я сама буває, як дивлюся, ну там теми ж є такі, які я, наприклад, про них мало знаю. От Андрій, він, скажімо так, надихнув більше на науку звернути увагу, да, там, хоча б на історію науки вже на тому рівні, на якому я можу це вивчати. Да. Бо самі наукові, може, якісь там речі я там і не зрозумію, але хоча б намагаюся, як то кажуть. Тому отут, да, цей фільм нам якраз демонструє, що не бійтеся. І як Катя казала, це от таке вороже ставлення, це може бути лише ваша проекція. Бо зазвичай це так і є. Проекція вашого власного внутрішнього страху. І тут от, зображений такий, ніби як великий такий темне тіло, теж ніби як монстр можна сприйняти, якщо не знати. Да? От тут вони так зобразили їх. Але насправді це може виявитися, і як і відбувається в фільмі, такі створіння, які прийшли нам допомогти теж, в тому числі розвинутися, да? Хоча в них свій інтерес теж був, але в них хороше ставлення було, позитивне. І це може вирости, от якраз в еволюцію людства і в контакти міжвидові, да, можна сказати. Такі. Тому, так, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, щоб дивитися наші цікаві відео. У нас є збір, там, зараз я не пам'ятаю на що, але збір для військових, будь ласка, в кого є можливість, також задонайте, тому що це дуже важливо також, 10-20 гривень. Військові наші зараз нас там допомагають і проводити, і дивитися ці ефіри отак спокійно. Тому, будь ласка, в кого є можливість, це робіть. Якщо є можливість, також підписуйтесь на спонсорство, тому що нам теж це дуже допомагає. Ми гурток ентузіастів, і ми прагнемо покращувати також рівні наших ефірів. Тому в кого є можливість, будь ласка, підписуйтесь на спонсорство, пишіть коментарі, лайки, поширюйте ці відео, ми будемо вам дуже вдячні. В кого які зауваження, також пишіть. Критика, можливо, не згодні. Нам, коли пишуть такі по ділу, як то кажуть, коментарі, у нас іноді навіть були цілі ефіри на основі якогось коментаря. Тому ми спокійно це сприймаємо, якщо людина аргументує. І да, ми будемо вже, мабуть, закінчувати. Ще якісь фінальні слова. В мене була ще одна тема, яку я хотіла підняти у фільмі, але якщо час обмежений, то можливо... Якщо ти хотіла підняти, то, будь ласка, давай. У нас час, в принципі, не обмежений. Це як не обмежений, то... мені просто це те, що мені здається, ще одна з таких основних тем, які теж все-таки піднімалися в цьому фільмі, це якраз про волю. Так? І взагалі, чи є у Луїзи вибір в тої ситуації, в якій вона опинилася?
По слідам Сапольський чи що, чи немає? Можливо. Я не Ні, знаю, це про я те, що по слідам вона якусь знає, мислю. вона знає майбутнє, вона знає, що її дочка помре, якщо вона А, ну да, одружиться да. з цим чоловіком, але вона все одно з ним одружується, знаючи те, Так, що вона з ним розведеться і що її дочка помре, тобто вона так. втратить все. Тобто, ну давай, Катя, продовжуй, будь ласка. Так, ну і справді мене ця тема зацікавила. Ми цю тему трошечки говорили до цього ще з Андрієм. Ось, і я все-таки вирішила цю тему трошечки вивчити, вона мене зацікавила. Тому в мірі вивчення, ну, взагалі цієї мови гептоподів, так, Луїза змінюється, так, що підтверджує там оцю ж ту саму гіпотезу Сапфіра Вольфа, про яку ми говорили, яка ця гіпотеза стверджує, що структура мови, якою говорить людина, вона впливає на її мислення і взагалі бачення світу, те, що Андрій сказав, так? І гептоподи, вони бачать кожен момент свого життя, перебуваючи поза часом. Тоді як ми, ну, взагалі люди, так, ми сприймаємо час лінійно. Це, знову ж таки, повторюю слова Андрія. Ось, і, ну, це важливо сказати, щоб зрозуміти, дати відповідь на це питання. І в їхній писемності, в писемності гептоподів, взагалі немає напрямку вперед чи назад. І тому, вивчаючи їхню мову, Луїза починає бачити своє майбутнє, так? І гептоподи, вони бачать час циклічно, але взагалі впливати на хід подій вони взагалі ніяк не можуть. І, до речі, один з цих персонажів гептоподів сказав у фільмі про його друга, що його друг, це в кінці фільму, що його друг знаходиться в процесі смерті. Тобто він не сказав, що його друг помер, він сказав, що він зараз знаходиться в процесі смерті. Тобто вони одночасно можуть переживати своє народження і смерть, і це такий своєрідний погляд ззовні на життя. Ось. І Луїза якраз опинилася в такій метапозиції щодо своїх власних подій у свого життя. І почавши бачити майбутнє, вона розуміє, що це майбутнє вже сталося для неї. Тобто події для Луїзи тепер це теперішній час. І для неї немає минулого майбутнього, і життя більше немає такого ні початку, ні кінця. І вона, ну, там, наприклад, вона одночасно відчуває ту ж саму втрату своєї доньки, і вона там відчуває і народження своєї доньки теж вона відчуває. І треба розуміти, що Луїза не отримала можливість змінити це майбутнє, своє майбутнє. Вона лише навчилася сприймати життя так, як це роблять гептоподи. Ось. І тобто, що всі події вже сталися в її житті, і вона лише бачить їх. Як я сказала, що вона знаходиться в такій метапозиції до свого життя. І це взагалі інше осмислення, це інше розуміння, яке нам взагалі важко сприйняти, да? Бо у нас такого немає. Ми живемо в лінійному сприйнятті часу. Ну, і навіть просто саме розуміння тієї ж самої наукової фантастики, науки, воно розширює твій власний кругозір, що розуміння, що щось інакше, крім того, що в нас є, можливе. Ось. І хоч нам і взагалі важко уявити, як це так. Ось. І взагалі філософія фільму «Прибуття», вона десь пересікається з філософією стоїцизму. Так? Ну, стоїцизм – це взагалі філософія, яка зосереджена на прийнятті речей, які ми можемо змінювати, які ми не можемо змінювати. Тобто стоїцизм зосереджується в прийнятті неминучості того, що відбувається. Ось. І взагалі відбувається така, приділяється найбільша увага, тому що ми не можемо контролювати зовнішній світ, але можемо контролювати свою реакцію на нього. Ось. І тобто відбувається така, скажімо так, цінування поточного моменту. І якраз Луїза, вона усвідомлює те, що майбутнє воно вже визначене, але вона все одно приймає рішення в теперішньому часі, керуючись якраз тими цінностями, які для неї важливі, скажімо так. І свобода волі, якраз з точки зору стоїцизму, вона полягає в тому, що не настільки свобода волі в можливості змінювати зовнішні обставини, а тільки в тому, як людина реагує на ці обставини, як вона сама змінює це. І Луїза, навіть знаючи про своє майбутнє, вона все одно має ту свободу вибору в тому, як вона ставиться до цього знання, яке вона має. І вона в цьому еволюціонує у всіх. Також як особисто. Ось це те, що я просто для себе впресила, скажімо так, і мені здається, що це важливо сказати. Якщо є щось додати.
Ну, я можу сказати, що в книзі так Луїза вона описує, що вона каже, що так, я вивчила мову гептоподів, я знаю, що я проживу ще 50 років, я бачу свою смерть, я бачу, що в мене родича донька, але я бачу, що мій чоловік Ієн, він не буде, він мову гептоподів не вивчив, і він не буде. Він зі мною жити не зможе разом, знаючи те, що я бачу майбутнє. Тобто він мене покине, потім і моя донька захворіє, тобто я втратю все, але от гептоподи мені дали місію вивчати мову гептоподів, і я її мушу вивчати, щоб це рухати цивілізацію вперед. Тобто, ну от бачите, людина... Ну я сприймаю для себе, знаєте, я буду зараз казати як Сапольський, я не знаю, що там та філософія, це все так для мене складно. Але я знаю таку річ, що є бойова задача, да, її треба виконати. Тобто, ну, от чоловік розведеться, я помру через 50 років, але гептоподи мені дали завдання вивчити їхню мову для того, щоб рухати цивілізацію вперед. Значить, я що? Сідаю за парту там вночі, після 2 часов ночі з чашкою кави і сідаю вчити мову гептоподів, бо це є моя місія, і я для цього народжений на землю. Я живу я живу за таким самим принципом. Да? Я не знаю, чи є в мене сила волі, чи немає, але щось мене мотивує там, після того, як я вклав дитину спати, готуватися до ефіру медоїдів, щоб нести до вас, до наших глядачів світло і прогрес в українську націю. Все, доклад окончен ще раз. Ну, дивись, я Андрій, тому що можу погодитися. що ти сказав, то виходить так, що тут от Луїза, вона чітко зрозуміла свою місію і виконує її. І вона знає, що в неї місія її – це головне на першому плані, і вона має її виконати. І тому вона, оце доповнення до того, що Катя сказала, то, що в фільмі не було, да, то, що ти сказав із книжки, це якраз дуже хороше доповнення. І через те вона прийняла те, що дочка помре, те, що чоловік піде, то, що вона знає, що в неї є місія. Це головне. Так, і вона там про дочку в цій фільмі було, вона каже, ну і про чоловіка також, що я просто насолоджувалася, да, ловила моменти, ті, які в мене є, а потім вона змирилася. Ну і змирилася ж паралельно ще з тим, що колись цього не буде. Але так як у неї була ця місія, вона знала, що вона робить, для чого, то вона спокійно і сприймала, тому що без місії, я думаю, людина навряд може прийняти отак от події, тим більше смерть там дитини єдиної, да, і втрату коханого. Ну, тут би вона навряд змогла прийняти без місії. І я ще, до речі, згадала, я одну річ хотіла сказати, це так уже коротко. Там в самому кінці, якраз коли Луїза з Ієном говорить, і він їй каже фразу, що я з дитинства дивився на зорі, але для мене, зараз я дуже, як він там сказав, щоб не набрехати. Але найбільше мене вразили не вони, він каже, що на небо, на зорі, найбільше мене вразили не зустріч з ними, мається на увазі гептоподами, а з тобою, з Луїзою, так? Тобто це теж про особистість, про зустріч з яскравою особистістю, яка сама от є і сяє, як зорі, да, і сама наскільки така цікава, що вона вражає його, так? Тому що коли ти зустрічаєш особистість, справді таку яскраву, цікаву особистість, то це теж певною мірою зустріч з чимось інакшим. Ну, і тим більше вони з двох різних світів, по суті, да, от різні науки в них, вони не схожі, різне сприйняття взагалі світу, і тому вона для нього теж певною мірою таке от зустріч з інакшим, і він захоплюється нею, да, закохується там і так далі. Хоча в них не склались, на жаль, в результаті стосунки, але це інше питання. Ну, це просто теж про силу особистості, що я хотіла сказати, тому що зачіпала це трошки, зараз додам. Ця тема, до речі, сили особистості щось переслідує з ефіру з ефір, хоча спочатку не очевидно. У нас були розбори «Сльози сонця», 12 розгніваних чоловіків, якщо не бачили, будь ласка, подивіться на нашому каналі. І там от ми зачіпали цю тему особистості. І тут так само, знову ж таки, особистість в історії. І вона, одна людина, одна жінка, по суті, вплинула, да, на всю історію. Тому що вона спочатку до цих гептоподів поставилася от з інтересом, з намаганням їх зрозуміти, і, скажімо так, захистила їх певною мірою, захищала, да, кажучи, що вони не агресивні, вони нам нічого зла не бажають. І в результаті вона теж робить дзвінок один іншій людині, і все змінюється. Просто одна людина.
Але людина надзвичайна і незвичайна, і якраз дуже вольова, і вона вирішує долю всього людства. І тому от цей Ієн, коли зустрівся з цією особистістю, для нього це найкраще, найяскравіше, що сталося у житті, набагато більш цікаве, яскраве, ніж навіть іншопланетяни. Тому я всім бажаю бути особистостями, бути дуже цікавими, яскравими і сяяти, як от у нашій медоїди сяють. Надіюсь, ви це бачите. Тому що тут вже сам себе не похвалиш, але ми стараємось. Батя, я стараюсь. Це точно. Так, Да. і розвиватися, і осяювати інших своїм світлом. Як Андрій так і сказав, що він прийшов осяяти нас, і ми йому дуже вдячні, і Каті вдячні, так, всім нашим глядачам, чату. Ще раз нагадаю, будь ласка, у нас збір, якщо є можливість, донатьте. Пишіть коментарі, залишайте свої з критикою, з пропозиціями, запереченнями. Всім бажаю гарної і тихої ночі, хто в Україні. І ще раз дякую за цю розмову дуже цікаву, і сподіваюся, вона наштовхнула когось на якісь теж думки або дії навіть. Краще, якщо навіть не дії. І що ми, от клуб медоїдів, будемо осяювати наших глядачів, вони так само будуть іти в інакше і ставати інакшими в хорошому сенсі, і так само осяювати тих, хто навколо них. Таким чином ми побудуємо нове таке українське суспільство, яке буде сяяти взагалі на весь світ, а може потім і на всесвіті. Тому ще раз всім тихої ночі і несіть мед.